Криворізький район майже постійно під ворожим вогнем. Армія країни-агресора вже знищила тут близько 300 гектарів нового врожаю. Біля населеного пункту Мар'їнська згоріло поле розмір 110 гектар, 30 гектар тільки спасли цього поля. Позавчора населений пункт Ганівка Широківської громади, там 86 гектарів згоріло ячменю. А на тому тижні також ці рашисти, вони стріляють зажигательними снарядами ціленаправлено на поле. І якби з одної сторони тільки поле стріляли, вони стріляють на три різних точки, щоб воно з різних боків, щоб його неможливо було потушити. Тобто вони навмисно це роблять. І ще там поле згоріло теж майже 100 гектарів землі. Вони навмисно підпалюють наші хліба. Втім, комбайнери у Криворізькому районі, попри постійну загрозу, не припиняють тримати свій фронт. Намагаються зберегти врожай. У мене батько був комбайнером, мамка тракторист. Син у мене теж комбайнер-тракторист. Сергій більше як 30 років збирає зернові, а от в умовах, коли за кілька десятків кілометрів лунають вибухи, доводиться працювати вперше. Втім, комбайнер наголошує, жодного сумніву, чи взагалі виходити в поле не було. Якби не війна. А так, робота. Не наїхати на кого. Цього року жодних нічних змін. З міркувань безпеки комбайнери працюють лише вдень, адже в темну пору доби треба дотримуватися режиму світломаскування. До того ж, саме вночі починає активно працювати ворожа артилерія. Комбайнери віджартовуються, їхні залізні коні, то і вся їхня броня. Кабіна така герметична, тихенька, обстрілів не чуть, комбайна рядом не чуть. То стріляють, стріляють. То вже як побачимо, будемо на місці. Міри приймати. Треба працювати, треба косити, тому що хліб треба вибирати. Якщо не буде хліба, взагалі буде погано. Тобто робимо свою роботу. У Криворізькому районі жнива розпочалися кілька днів тому. Тут зараз збирають озимі ячмінь та ріпак. За день-два достигне і пшениця. Врожай, переконані посадовці, буде добрий. Мінімальний врожай 16 центнерів, це ячмінь. Пшениця ще масово не пішла. По ячменю такі 16, 35, 42 центнера з гектара. Є такі цифри. На наших очах комбайн один за одним наповнюють самоскиди зерном. Новий врожай фермери везуть на елеватор. І наразі це фінальний пункт призначення. І чи довго зерно там лежатиме, поки що ніхто не знає. Експорт наразі неможливий. Аграрії винуждені зараз слажувати все на свої склади, які мають, які не мають, вони зараз вивозять на ближайшие элеваторы и там слаживают. Но как раньше было о том, что трейдеры могли забирать урожай с поля, вывозить сразу уже на порты, этого сейчас не происходит. Аграрии уже несут збитки через війну, наголошує Олександр Фастовець. Скільки ще втратять, можна лише здогадуватися. Продукция, которая сейчас убирается, она в 2-3 раза, ну, зависит от продукции. Мы только что были на рапсовом поле. Там в два раза ниже себестоимости, сейчас стоимость этой продукции. А то, что мы сейчас на ячмене, то больше, чем в три раза меньше. Ну, мы вынуждены продавать, но аграрии вынуждены продавать от себестоимости этой продукции. Скільки коштуватиме цьогоріч українське зерно та чи вдасться взагалі його продати за кордон? Від відповіді на ці питання напряму залежить і майбутнє посівна, кажуть фермери, не виключають. Наступного року доведеться зменшити територію під посів. Адже працювати у збиток довгий час вони просто не зможуть. З Дніпропетровщини Олена Мадалюк, Роман Івашинок, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».